Зараз ми знаходимося в цій частині будинку, яка збереглася ще від часів війни, коли переховувались у нас євреї. У нас, а бабушка і дідусь переховували євреїв свої. У цій кімнаті у нас знаходилась кухня. Вона була у цьому місці, через яку тут була, в кухні була духовка, через яку подавали світло, харчування, їжу і газети для євреїв. Будинок Марії Вигнанець досі зберігає спогади про те, як під час Другої світової війни її родина переховувала євреїв. Зараз Марії 88 років. Жінка розповідає, понад місяць у них жили дві сестри – Матільда та Єва. Також майже рік переховували двох чоловіків – Бернарда та Кунціо. Як прийшли німці в 44-му році бити євреїв, і він прибіг до нас з швагром, тато викопав такий схрон, і вони там сиділи. Мама взяла дві єврейки сюди, і вони тут жили. Селяни, каже пані Марія, знали про євреїв у будинку, але ніхто їх не видав. Та я питаю, мамо, а що то за одні? А вона каже на тих, каже, то наші ті з Бучача приїхали, то, каже, наша рідня. Не сказали, що то євреї. Разом із Марією мешкає її донька Ольга Адамович. Жінка каже, зараз мама частково паралізована, бо 5 років тому в неї був інсульт. За словами Ольги, у 1995 році батькам Марії присвоїли звання «Праведники народів світу», а у 2000-х Марія Вигнанець отримала статус «Праведник України». На цій фотографії зображений мій дідусь і його дочка Марія. Дідуся звали Станіслав. Він нам багато розказував за події, які були в 44-му році тут в Хоросткові. Переживали вони, тому що міг хто-небудь їх продати, здати, розказати, що вони переховували. За це була велика кара, за це був розстріл всієї сім'ї. Ольга Адамович каже, по завершенню війни євреї, яких переховувала її родина, переїхали до Польщі, а звідти – до Америки. Було дві сестри – Єва і Матильда, і мужчини Штейн і його швагро. То Штейн тоді з Євою, вони, наскільки він був вдівець, вже його жінку і дочку, здається, розстріляли у німців в Копичинцях. Вони потім з Євою одружилися. Потім, каже Ольга, Єва Гельперн звернулася листом до Єврейської ради України, щоб батькам Марії присвоїли звання «Праведники народів світу». Зацитую вам деякі речення. «Я і моя сестра Матильда, ми були короткий час в домі Шевчуків. В сім'ї Шевчуків кожної хвилини нас чекала небезпека бути вбитими. Шевчуки ризикували своїм життям і ділилися з нами своєю їжею, і вони заслуговують нагороди. Дуже вам дякую, Єва Гальпер». На Тернопільщині на сьогодні живуть двоє людей, які мають статус «Праведник України». Єврейська рада України присвоює його людям, родини яких були в небезпеці, приховуючи євреїв. Загалом Український інститут вивчення Голокосту визнав станом на 1 січня 2020 року в Україні 2659 праведників. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.